14 мільйонів гривень із міського бюджету виділили на реконструкцію пантеону героїв у Тернополі, розповідає директор комунального підприємства «Ритуальна служба» Сергій Тлумацький. Каже, для цього виділили 80 сотих землі на Миколаївському кладовищі. На даний момент проводиться вивіз ґрунту, копання під фундамент, в'язання арматури і саме залив фундаменту під майбутні пам'ятники. Пантеон зводять на Алеї Героїв. Його присвятили усім воїнам, які брали участь у російсько-українській війні. Від початку повномасштабного вторгнення тут поховали 106 бійців, розповів Сергій Тлумацький. Каже, зараз робітники викопують 50 сантиметрів землі над могилами бійців та заливають фундамент. Спочатку облаштовують правий бік від меморіалу радянським військовим. Наступного року робитимуть реконструкцію надгробків з лівого боку, розповідає Сергій Тлумацький. Плануємо переносити військових Другої світової війни на нове кладовище. На даний момент тендерна документація в роботі для демонтажу і ексгумації. Це буде, я думаю, на протязі 3-4 тижнів. За його словами, ідею створити пантеон подала дирекція Миколаївського цвинтаря. Надія Петрова прийшла до свого сина на могилу. Розповідає, не планує ставити пам'ятник. Хоче, аби могили мали однаковий вигляд. Це хороша ідея, буде все в порядку і буде все чисто. Не буде отак, один так стоїть, другий так. Це так, як на Заході ото роблять. Невеличка камінь з могилкою і зелена травичка. Це дуже добре. Архітекторка пантеону героїв Анастасія Джула з Тернополя. Анастасія розповідає, хотіла, аби алея виглядала цілісно, а також об'єднала існуючі поховання героїв з 2014 року. За приклад озеленення обрали військовий меморіал «Орлят» у Львові. Марія Статник разом із чоловіком прийшли до могили загиблого сина. Жінка розповідає, що знала про реконструкцію пантеону, але разом із сім'єю вирішили зробити пам'ятник. За її словами, пам'ятники встановлюють ще декілька родин. Ми його замовили, він вже готовий. І ми хочемо, щоб то була пам'ять на всі покоління, саме в першу чергу для нашої родини, оскільки в нас залишилося троє онуків. Я думаю, що наш пам'ятник впишеться у ту композицію, яку вони тут планують. За словами директора ритуальної служби Сергія Тлумацького, із родинами загиблих обговорили питання щодо реконструкції, а також внесли їхні зауваження до проєкту. Усі ремонтні роботи планують завершити у 2024 році. Наталія Бончук, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.